Робота вівчаря не з легких. Починається все о 4-й годині ранку. В цій отарі більш ніж 300 овець. Зранку їх доять, потім група вівчарів розділяється. Половина підіймається на половину з отарою, решта залишається і готує овечий сир. Робочий день триває до пізнього вечора. Наприклад, у нас є 4 вівчарі, кожен має збити сотку овець. Так і з вівцями 2, так о 5 до обіда, другі 2. І так і йде процес, і така робота у нас. Найбільшим ворогом вівчарів на полонинах є вовки. Інколи доводиться не спати всю ніч, охороняючи отару. Як вовк нам докучує, може і не спати. Може і цю ніч. І ходити коло овець. А часто бувають вовки? Та так, і може бувати і раз на неділю, може і цілу неділю. Ілля Петрюк – власник однієї з найбільших отар на Рахівщині. Чоловік впевнений, що розвиток вівчарства неабияк допоможе розвивати і туризм. Воно вже допомагає туризму. Турист йде, туриста треба любити, шанувати, поважати, допомагати йому в горах, щоб було багато від нього і завесить. Він несе до нас копійку, і з того можна сказати, ми з того живемо, з туриста. Бо місцевий народ, скажімо, не купить у тебе весь продукт, а надія є на туриста. Турист прийде, купить, і з того ми маємо свої прибутки. Великі надії на розвиток вівчарства покладають у Рахівській РДА. Готові допомагати власникам отар розвиватись і рухатись далі. Нещодавно в районі утворилася Асоціація виробників традиційних карпатських високогірних сирів, яка об'єднала навколо себе виробників сиру з усього регіону. В нас споконвіку населення займалося утриманням овець, корів, коней, тому Рахівщина завжди орієнтується на розведення великої рогатої худоби і також працює з отарою овець. Сподіваємося, що населення навчиться якнайшвидше орієнтуватися на наданні агротуристичних послуг. Буде вміти пропонувати туристу як поглянути на своє гездівство, так і приймати туриста в себе, надавати йому гарну туристичну послугу. Та собі, голову і такого.